Після сигналу про знахідку місце події взяли під охорону працівники міліції, а вже наступного дня тут працювали піротехніки. Рятувальники встановили – це артилерійські снаряди калібру 122 мм часів Другої світової війни. Під час контрольного обстеження небезпечного місця тут додатково виявили ще 5 вибухонебезпечних предметів. Загалом піротехніки знайшли та успішно знешкодили 10 артилерійських снарядів та 2 підривники.